Шановний Володимире Михайловичу, шановні колеги, шановні українці, ось я хочу показати вам святу українську землю, якою зараз збираються торгувати. Я хочу спитати міністра Присяжнюка. Пане міністре, коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи! Бо якби ви знали землю, якби ви любили землю, якби ви цінували цю землю, якби ви на ній виросли, ви б ніколи, да як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо. Ви б ніколи її нікому не продали.